Росія спробує взяти реванш в Україні. Ядерного удару не буде, Китай не наважиться постачати зброю в РФ. Очільник головного управління розвідки дав велике інтерв'ю. У ньому Кирило Буданов розповів, що після української перемоги Росія спробує знову розв'язати війну. Відтак в Україні буде щонайменше 10 років, аби підготуватися. Ну, Росії потрібно буде відновлюватись біля військовому. Військовому аспекті біля 10 років. Якраз 10 років – це нормальний період для того, щоб все це переосмислити, ну і заново почати реванш готувати. Окрім того, Буданов заявив, що Україна зобов'язана втручатися в усі політичні процеси, які є у Російській Федерації. Наше завдання – посилити вплив ГУР на все, що відбувається в кабінетах, де ухвалюють рішення. Також, за його словами, потрібно перенести війну на територію Росії. Війна має бути перенесена на іншу територію, якою, зрозуміло, для нас є Російська Федерація. Це та інші їх території, в яких знаходяться, скажімо так, де знаходиться їх вплив, для того, щоб їх розтягнути і скувати. Говорив Буданов і про загрозу застосування ядерної зброї. За його словами, Росія не вдарить ядеркою, навіть якщо Збройні сили України зайдуть в Крим. Також Буданов розповів, що перші ядерні боєголовки доставили у Білорусь лише кілька днів тому. Втім, за його словами, вони теж не несуть ніякої загрози, адже таким чином росіяни намагаються підвищувати ставки. Щодо співпраці Росії з Китаєм, то очільник ГУР розповів, що Пекін постачає Росії дрони і чіпи, але це товари подвійного призначення. Озброєння вони поставляти не наважаться. Також, за словами Буданова, на Росії розглядають варіант з оголошенням нової мобілізації вже цієї осені. Там хочуть призвати приблизно 450 тисяч людей. Втім, цього не варто боятися, оскільки РФ щомісяця призиває приблизно 20 тисяч осіб. А щодо відносин між ГУР та ватажком вагнерівців Пригожином, Буданов пообіцяв розповісти після української перемоги.